Вже довгий час ми виношували ідею квасту, дуже хотіли її зорганізувати, шукали якусь підтримку, ми її знайшли, ми дуже цьому раді. Квест «Історія мого міста Долини», створений спільними зусиллями молодіжної ради і інтернет-ресурсу «Долина онлайн», який знаходиться на сторінці Instagram. Головне завдання цього заходу в тому, що ми використовуємо на максимум членів молодіжної ради, вони є організаторами, не просто учасниками. Кожен має відповідне завдання і вони вчаться відповідальності. В чому сама суть квесту? Перш за все ми провели реєстрацію, через цьому нам дуже гарно поміг «Долина онлайн». Далі ми придумали локації. На кожній локації є певне завдання, зв'язане з Днем Незалежності, з Днем міста Долини. Вони виконують певний ребус, у нас їх є 13. Вони всі приходять в новій частині міста. Це «Просвіта», підлітковий клуб «Прометей», кінотеатр, знак міст побратимів, Медова алея, пам'ятник Михайла Грушевського, міська рада, музей, дитяча бібліотека. Будинок під назвою неофіційно «Китайська стіна», комбінат і стадіон. На кожній з них стоїть волонтер, учасник молодіжної ради, який дає певне завдання. Вони різні. Від історичного до спортивного, музичного, пізнавального, художнього і так далі. Ми стараємося, щоб кожен ребус був різним. Квест – щось надзвичайне, щось нове в нашому місті, якого я принаймні не пам'ятаю досить давно. Звичайно, це тільки перший крок до чогось нового, до чогось кращого. Ми все вчимося, ми отримуємо фідбек від цього ж конкурсу та хочемо вже найближчим часом зробити наступні конкурси, можливо, між різними класами, між різними школами, точніше, або просто, знову ж таки, між самими бажаючими. Взагалі, заходи, які ми робимо, це все починається у нас з проби наших сил. Тільки вони почнуться приносити свої плоди і результати, ми будемо розширятися, як якісно, так і кількісно. І думаю, все буде чудово, все буде класно. Ми справимося, тримайте за нас кулаки, ми тільки вчимося будувати Україну.